предусмотрен пандус. Опускается. Какие манеры? Дальше помогаем человеку закатить коляску, то есть, вернее, помогаем закатить коляску, поднимаемся, закрываем двери, отправляемся. Людина, яка пересувається на візку, заходить до транспорту через середні двері та займає місце, передбачене для пасажирів з інвалідністю. Водій у цей момент фактично є асистентом. Потрібно вийти з трамвайного вагону, вона може подати сигнал до водія. Ми чуємо звуковий сигнал до водія. Водій розуміє, що і він знає, що в нього в салоні знаходиться людина з інвалідністю. Він на даній зупинці зупиняє трамвайний вагон, звісно, відчиняє двері, виходить з кабіни, відкриває пандус та допомагає людині з інвалідністю. Відкидні пандуси, а також система звукових та текстових інформаторів передбачена у вагонах згідно з міською програмою «Запорізький трамвай». Всього на лінії працюють 55 вагонів. Із них 15 пристосовані до потреб людей з інвалідністю. Втім, кількість інклюзивного транспорту збільшуватимуть, кажуть на підприємстві. Всього програмою розвитку вдосконалення міського громадського транспорту у місті Запоріжжя на 2021-2023 роки передбачено і заплановано оновлення парку комунального транспорту, я маю в увазі електротранспорту та автобусів, враховуючи потреби осіб з інвалідністю, у розмірі 95 одиниць. А поки таких трамваїв, тролейбусів та автобусів у місті не так багато, щоб спланувати свою поїздку, пасажири можуть відслідковувати їх рух онлайн. За допомогою цієї програми EasyWay вони можуть бачити всі ці трамвайні вагони, які облаштовані пандусами. В програмі EasyWay вони помічені як значком людина з інвалідністю, тобто люди, яким потрібно, вони можуть бачити. А також я знаю, що були запити до нас з наданням графіку руху саме таких вагонів. До кінця року у Запоріжжі мають зібрати ще два інклюзивні трамвайні вагони. Маргарита Безбородова, Ігор Бахіркін, ТВ5.